У результаті атаки в Буркіна Фасо загинули 17 осіб. Кількість загиблих у результаті збройного нападу на турецький ресторан в столиці Буркіна Фасо у Агадугу зросла до 17 осіб, повідомила місцева влада. 17 загиблих в атаці в Буркіна Фасо цитує апофіційну заяву влади. Нагадаємо, що 13 серпня озброєні люди атакували турецький ресторан АЗІЗ Істанбул в столиці Буркіна Фасо у Агадугу. Буркіна Фасо, як і інші країни Західної Африки, періодично зазнають нападів з боку груп джихадистів за матеріалами сайту Ньюс.